За останніми даними, лише 17% українців займаються регулярною руховою активністю. Причини різні. Бракує часу або немає можливостей відвідувати спортивні зали. У ЄС цей показник щонайменше вдвічі вищий. Низька фізична активність населення – один з головних факторів, які впливають на захворюваність та тривалість життя. Сміла долучилася до соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» ще до війни. А за ініціативи відомої тенісистки Світлани Цьоми, тренери Сміли згуртувались для проведення відкритих занять із бажаючими. В понеділок пройшло перше тренування в центральному парку. Минулому році ми таке саме дозвілля створювали якраз з квітня місяця, коли діти не знали, що робити і як розважатися, бо це було складно, всі зачинені були. І на сьогодні я дуже сприйняла класно цю ініціативу президента України, тому що взагалі моя позиція – це спорт в життя. І я постійно на цій основі живу цим, мені спорт завжди допомагає в житті. І це так класно, коли ти можеш прийти на майданчик, і діти тебе чекають, і щось нове показати. Це така реклама і свого виду спорту, як Олександр сьогодні класно продемонстрував тхеквондо, і їм дуже сподобалося. Вони сказали: «О, класно, нам сподобалося». Всі охочі мали змогу приєднатися до майстер-класу з тхеквондо, пограти в бадмінтон і позайматися на спортивному майданчику під наглядом професійних тренерів. Видно по дітям, з якими я сьогодні займався, що їм це дуже зайшло, сподобалось. В Смілі це ще буде проводитись і неодноразово. Вже є достатня кількість дітей для цього проведення. І будемо рухатись далі, проводити, навчати їх різним видам спорту в ігровій формі і підводити до спортивного життя. Зараз у дітей на першому місці гаджети, а ми сприяємо тому, щоб вони забували про них, були здоровою нацією, сильними. Сильними духом, в саму першу чергу, бо спорт закаляє характер, дух міцнішає і перемагати. Батьки, в свою чергу, теж в захваті від цієї ініціативи. Адже розуміють, що фізична активність – це запорука здорового життя. Прочитала оголошення в Фейсбуці, що буде проводитися спортивний захід для діток. Запитала свого старшого сина, він сказав, що так, підемо, я дуже хочу прийняти участь. Ми прийшли, сподобалося, тренер займався з ними, показував різні вправи, вони дуже активно час провели свій. Ну, менший, звісно, він ще не дуже активний в цьому плані, але сказали, що коли будуть ще заходи, будуть оголошення, то обов'язково будемо приходити, бо школи немає, а десь треба спілкуватися з дітками, і дуже чудово. І дуже дякую організаторам за те, що придумали таке проводження дітям час. Програма прагне залучити до активних видів дозвілля та спорту якомога більше українців. І з часом, коли в нашій країні настане мир, цей показник буде лише зростати. Тож долучайтеся до проєкту «Активні парки локації здорової України». Графік тренувань буде оприлюднений на сторінках міського голови у соцмережах Facebook та Telegram.